Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хендмейд майстерня Наталі. Сьогодні у нас невеличка розпаковочка. Інструменти торгової марки ДНІПРО М. Це станина з протяжкою. Виробник за його, так би мовити, анотаціями, інструкціями вказує на те, що враховані всі попередні недоробки, побажання покупців. Тож дивимося. Підтримуємо нашого вітчизняного виробника. Важкенька, мені рукою тримати важко. Кріпиться, як ви бачите, 4 болтами з гайками.
Ось такий інструмент. Пробувати, як працює в квартирі, ми не будемо. Але в подальшому, коли будемо знімати нові відосики, обов'язково покажемо вам всі наші інструменти в роботі. Ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте про підписку. Всім па-па, до нових зустрічей!